Станом на 12 годину 8 квітня оперативна обстановка у Вінницькій області залишається повністю контрольованою. Бойові дії не ведуться. Втрат серед особового складу та цивільного населення немає. Рада оборони Вінницької області вживає заходи з посилення оборони життєво важливих об'єктів регіону та забезпечення правового режиму воєнного часу. У області функціонує 14 блокпостів. Активно триває процес створення добровольчих формувань територіальних громад. Уже функціонує 34 бойових підрозділи. Слідчими Служби безпеки України розпочато кримінальні провадження стосовно громадян України, мешканців тимчасово окупованих територій за фактом їх державної зради. Вказані особи вступили до незаконних збройних формувань, так званих ЛНР та ДНР, та приймали участь у збройному конфлікті проти України на боці Збройних сил Російської Федерації. У ході бойового зіткнення із Збройними силами України вони були роззброєні та взяті в полон. Ведеться досудове розслідування, вирішується питання про повідомлення їм про підозру. Слідчі спецслужби ведуть досудове розслідування у рамках кримінальних проваджень за виправдовування та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України стосовно двох мешканців міста Вінниці. Ці особи поширювали на особистих сторінках в соціальних мережах матеріали, які містять публічне схвалення та підтримку військової агресії Росії проти України. Їх пости агітували до визнання Донбасу російською землею та схвалення анексії Криму, заперечували існування України, а також принижували честь та гідність представників державної влади України. Призначено ряд експертиз. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру, тривають слідчі дії. Контррозвідниками Служби безпеки України у Вінниці затримано громадянина України, мешканця міста Маріуполь, який, за даними сайту «Миротворець», є посібником терористів ЛНР. Встановлено, що вказана особа у березні 2015 року виїжджала за порушенням правил перетину державного кордону України через Російську Федерацію до самопроголошеної Республіки Абхазія. Признаю свою вину, что я незаконно пересек границу через Российскую Федерацию, ездил в Абхазию и принимал участие в матче по футболу, ездил за сборную Луганска. Это была игра за денежную нагороду, но, как понятно, что те власти нас обманули, даже не дали никаких денег. Также хочу сказать всем, что моя позиция, моей семьи, только за Украину, только за мир. Мы любим Украину и хотим жить в мирной Украине. Перевіряється інформація щодо його причетності до розвідувально-підривної діяльності проти України. Вивчається характер його зв'язків із особами, які приймають участь у незаконних збройних формувань так званої ЛНР. Служба безпеки України спільно із Держприкордонслужбою продовжує фіксувати наміри громадян Російської Федерації, які мають українське походження, повертатись на батьківщину і захищати Україну. У квітні 2022 року у міжнародному пункті пропуску через державний кордон України Могилів-Подільський-Отич у поле зору правоохоронців потрапив громадянин РФ із плутаною історією. Як стало відомо, більше місяця він добирався до області, де живуть його рідні, перетнув кілька країн і безліч кордонів. Через власні ідейні переконання, після повномасштабного вторгнення, він, не підтримуючи війну РФ проти України, вирішив прибути на батьківщину. Російський паспорт відкрито нищить і не пишається тим, що він за документами росіянин. Каже, що готовий йти на захист України, оскільки свій вибір вже зробив. Мільйони людей в Росії радуються тому, що бомблять міста і вбивають. Єдиниці висказуються, їх сажають в тюрму. Я никогда больше не смогу про Россию думать хорошо. Ни про Пушкина, ни про Розенбаума. Это все закончилось. Хорошего больше ничего там не осталось. Путин все перечеркнул. Слава Украине! Російські генерали перетворили війну на власний піар, а нагороди роздають своїм родичам. Про це свідчать нові розмови з російських загарбників, які вдалося перехопити СБУ. Він скаржиться, що рашисти дають нагороду за війну в Україні по блату. Зокрема, у його підрозділі – це син начальника ППО, який насправді сидить в тилу. Ще один нагороджений на другий день війни втік додому. Та це не завадило йому отримати Героя Росії. І тепер про нього пишуть усі російські ЗМІ. По телевізії приїжджала сюди. Нас не было, короче, мы уезжали на высь. Генералы приехали, по дерьму что вручали. И пацаны генералам как начали мозги, говорит, Имай, мы сейчас оружие положим, идите вы на. У нас поддержки нет, обороны нет, вы говорит, залез, говорит, генерал со мной в окоп сюда, говорит, пусть побудь здесь сутки. Меня не было, я хотел сказать про этого Гадаева, который, ну, незаслуженно получил Героя России. Да, это второй день войны, он съебался, мне обидно, понимаешь, я здесь 40 дней на перед тем с пацанами, а он там в России
пиво пьет, да, в Інстаграмі там всяку хуйню выкладывает, дон. Загарбник обурюється, але ж він не чув попередніх перехоплень СБУ, де інші окупанти вже усвідомили, що керівництво не приймається, виживуть вони чи ні. Перемога буде за нами. Слава Україні!